Всім привіт! Сьогодні в нас буде невеличкий обзор бебі-бокса. Отакий от Україна дає у 2020 році під час пандемії коронавірусу, і ми подивимося, що в ньому знаходиться. Та-дам! Він такий величезний, такий реально, що він похожий на ліжечку. Ну, воно так і, в принципі, є. Тут у нас що є? Список? От є список. Можете собі зупинити, подивитися, що в цьому списку є. Ми не будемо його перечитувати, тому що ми зараз будемо це все показувати. Всього 38 позицій. Таких списків було два, в роддомі один забирають, і ми там розписуємося, що ми його отримали. Ну так, значить, такий бокс просто розпаковують в роддомі для того, щоб один список забрав. Його розпаковують при породіллі. Ну так, щоб вони лякалися. Так що, і досить зручно його нести. Він не є тяжкий. Це в нас якась ковдручка. Ковдручка. Ну, між тим, така нічого. Якщо в нас стіл метровий, то вона чуть більше, десь 1.20 м. У нас таке з зірочками гарне. Це якесь, не знаю, паленка. Ми його просто ще не розпаковували. Розпаковуємо зразу на камеру. Зразу на обзор. А це постіль. Оце, щоб вдягнути. Постіль? Маленький піддіяльник зайчиком, щоб вдягнути наступну. Що це в нас наступна є? Позиція. Паленка звичайна. Ага. Паленка. Тут їх є, бачу, дві штуки. Котон, домашній текстиль. Так, тепер пішли теж дві паленки. Такі з байкові. А намальовані якісь білочки чи лисички? Лисички. Ну, так. Да. Вони такі теплі, такі ніжні. Оці вже більші йдуть по розміру. Вони тепліші, багато. Ви замітили, в Наталі ще невеличкий пузико є? Я вдягнула бандаж. Так, і вона вдягнула бандаж, щоб просто підтягнути живіт. Сьогодні четвертий день після пологів. Ну так. П'ятий. А хто не бачив наші пологи, можете перейти по ссылці в кінці відео, як додивитися і передивитися. Так. Наступний. Наступна позиція. Рушничок. То він один такий великий. О, це рушничок для купання. Тут зразу з таким трикутничком, щоб тягнути на голову. Тут є ще така петелька. Типу капюшончик. Можна повішати в ванні. До речі, теж дуже такий м'ягенький. Це ніжний матеріал. Я так порухав, він дійсно класний. Якщо нам подобається все повністю. Ну так. Оце мені сподобалося зразу. Ну, такі якісь сіреньки. Це типу коцик, такий пледик. Угу. От він з двохсторонній, з одного боку він фіолетово-сірий. Я дуже люблю такий принт в зірочки, мені дуже подобається. Фіолетові, сіренькі зірочки. Мігенький. А тут сіренькі в фіолетові зірочки. Коротше, можна на дві сторони собі носити. Бавовняна ковдра, він пише тут мені. Розмір 80/100. У нас тут є ще паленки. Паленки? А є от ще такі дві з серії тих, що самі перші були, теж. З зайчиками? Тонесенькі такі. Так. Вже розпаковувати, розкладати їх не буду. Просто інакші малюнки. Це не промокаюча паленка, але який, паленати. Я так розумію, можна так. Ух ти, дивися, вона з крокодилами, тут є такий принт. І слоники. З крокодилами. Жираф, слоник, крокодил. Жираф. У нас ще купа всяких позицій. Оце, вклійоночки, комбіз. Голубенький. Голубенький. Ну, типу, більше як до хлопчика. Ну, більше навіть як бірюзовий, я би сказала. Угу. Комбінзон трансформер. Ну, він демісезонний, це, я так розумію, він не є зимовий. Угу. От, коли на маленьку дитинку він може бути як конверт, а потім собі, бачиш, робиш цей. А, ясно. Просто вон тут з'єднуєш між собою. Ну, трансформер прикольно придумали. Поки маленька, можна класти і потім на більшу, коли вже ходить. І зручно розкривати зразу чік. О, там ще на шиї є. Такі застібки. Тепленький він. Ну, такий демісезонний, зараз на цю погоду якраз підійде. Цілий набір одягу. На груднички є. Два. Можна на цю, можна на цю. Ага, один салатовий, другий такий біленький. Можна все-таки гарні такі. Вон сорочечки.
Сорочечка, дивіться, з якимись мішками. І бутилочка. 56-й розмір. Це для самої маленької дитини. 56-й. І ручки тут зразу закриті. А, щоб вона себе не царапала? Штанішки такі. Теж 56-й розмір. Повзунки з закритими ножками. Це якраз круто для тих, типу, хто не має зараз одягу, бо всі магазини закриті під час карантину, відкрити бейбі-бокс і вдягнути дитину навіть на виписку. Є такий бодік-футболочка на короткий рукав. Угу. Вон всі під один стиль. Бачите, всі ті от фуди. Теж 56-й. Теж футболочка, тільки угу. Типу інший колір. Воно, типу, для двох кольорів. Біленький і салатовенький. Можна комбінувати з своїми. Тоже. А, це вже 62-й розмір. Ага, чуть більший. Трошки більше. То ті були 56-й, цей вже 60-й. 68-й. Ага, тобто ну, вже вони йдуть... розміра більші. Типу, так. Щоб зразу було про запас. 68-й такий самий розмір. Угу. Тоже. Тут два однакових. Так, два однакових. Це що в нас? 74. Ого, то вже пішли ще більше. То вже не більше людей. Реально це круто. Теж такий цей чоловічок, але тут вже ручки відкриті, тільки ножки закриті. Угу. 56-й розмір. О, чоловічок, це який на 62-й більший. Теж такий гарний. Ще один такий самий. 62-й теж такий самий розмір. Тоже чоловічок, 68-й. Угу. Такий самий, просто цей більш біліший, а цей такий білий. А, той з малюнками. О, цей білий. Ого, то якийсь вже великий. 74-й. Аж ножки так махаються. Ой, на ножках дивіться, як кльово. Тоже є ті малюночки. Так, да, тоже 74-й, але вже кольорові. Мішки. О, царапульки. Царапульки. Такі рукавички. Шапочка. О, шапочка така маленька. Така шапочка. Зі шнурочками. Угу. Ще одна така. Теж зі шнурочками. Угу. Теж сорочечка, але вже більший розмір. І теж з закритими ручками. Так. Штанішки. Таких ще не було, здається, салатових повністю. Так. Але тут 62-й вже більше. Угу. Таке саме, бодік тільки там на короткий рукав, а тут на довгий. Угу. Ну тут все таке саме, просто на довгий воно рукав йде. Ну так. О, це вже взагалі більше. 68-й. Як бачиш, вони тут ідуть далі всі через шию дівати. Угу. Нема так, що типу, на бік порозчіпати. Так, трохи незручно. Так. Ну, але ми теж дитинка буде більше приспособимося. Якщо ми зараз одіваємо. Ну так, да, ми плюс-мінус вже привикли. 74-й, це вже взагалі великий. Вона вже почне, напевно, повзати. Ну, це що, теж такий самий 74-й. Коротше, одягу дуже багато. Одяг мені подобається. Да, він, звісно, не рожевий, але так як бейбі-бокси універсальні. Памперси. Памперси Elite Soft одиничка. Наші любимі. Двійка. О, є один Elite Soft одиничка і три двійки. Так, вони по 24 штуки. Памперсів дуже багато. Памперсів ціла купа. Так, що в нас тут ще є? Прокладки для грудей. Ага, від Белли. 60 штук. Це нам теж дуже потрібно. Мама. Щоб не протікало молочко. І від Белли в нас ще є що? Прокладки, так. Да. Ну, це післяпологові прокладки. Давай, їх тут покладу. Так, ще є в нас... Котекс. Ще одні прокладки? Дві пачки. Ультра. Нічні. 6 капель Night. І серветки Хаггіс якраз у нас закінчуються. Так, оці самі прикольні. Так, да, вони не мають як такого, ну, вираженого запаху, тому що від
Джонсонс, вони дуже сильно пахнуть, а оці дуже прикольні. І там ще, коли розкриваєш, є такі малюночки на серветках вигляді від медиків. Це в нас, я так розумію, для купання. Шампуні, мило. Мило-шампунь від Ліндо. Ліндо, мило-шампунь. Гіпоалергенний. О, це добре, що гіпоалергенний. Набір ще входить така мочалочка, рукавичка. А, рукавичка. Щоб можна було мити дитинку. Зручніше було. Да. І дитяче мило. Маестро. Теж гіпоалергенний. Тут у нас що є, термометр для води. Термометр для води. Ось такі от курносики. І намальовано рибку. У нас зараз що в хаті 20 градусів, але це для води. Такі грібінець розчоски. Грібінці, щітка для волосся. Ой, якраз нам добре буде її розчесувати. Тільки, от, наприклад, мені вона не подобається, ні, тому що вона має ненатуральний ворс. Синтетичний ворс. Так що я думаю, ми собі купимо з натуральним ворсом. Натуральним, щоб ясно. Її не цей. Пише від 0 місяців. Не було потрати. Ну, кому просто треба вже, то вона є. Ну да, на всякий. Так. Потім. От дитячий термометр електричний. Хоча в нас є з такий скачечкою. Так, в нас є кращий. Хто не бачив обзор сумок в Родо, може передивитися. Він є в ссылці в описі, я закину. І подивитись, ми купили від фірми Браун вушко. Досить прикольний. Безконтактний. Так, безконтактний. Є ще такі. Хоча він контактний, якщо вушко. Ну, він рахується безконтактний. Ножички. Ножички. О, бачите, кінчики такі закруглені. Дитячі. Вушні палички. Так, вушні палички. Ти з тим обмежувачем? Так. І є два креми. Два креми один від Ліндо. Один підпідвозник, один для загоєння сусків. Угу. Ну, хто годує, той знає. Ясно, один для мами, соски. Другий для дитинки. У мене такої проблеми нема наразі, але крем ну, я ну, хай люблю. Буде. І... набір носочків. Носочки, дивіться, які прикольні, зелені. Ну, то вже їх розкривати не буду, тут ну, 4 пари. А, є ще оранжеві, дивіться, з іншого боку. А, то зелені з оранжевим і такі якісь синюваті. Ну, так. Носочки є такі собі, чесно кажучи, не дуже по якості, але хай буде. Ну. О, чую вже. Калаталки. Думаю, вже вона буде чуть більше. Коротше, всі калатуються, щось там. Оці не калатуються, десь вони вішаються, я так розумію. А ні, то до рота вона була. Та й повністю вчора. І ще є така, пише, іграшка м'яко-набивна книжечка. То як то? Я мушу її розкрити. Ну, давай розкрий, мені самому цікаво. Просто така книжечка. Це, типу, вчити тварину? Розвивати, типу, моторику. Вона ще листить, якщо її рухати. Просто, щоб дитина бавилась. Ще в нас щось є таке. О, ще іграшки. Це розвиваючий коврик. О, тут теж іграшок є. І вони калатують? Так. Да. Це іграшки підвішуються потім. Мавпочка, левчик, це слон. Ага, і має ще такі от кріплення. О, воно таке яскраве. Він дуже яскравий. Так, він капець який яскравий. А тобі такий. Опс, воно стрельнув. Розчіпало ти їх, ти чіпати? Та я знаю, а то вони десь чіпаються тут збоку? Ну вони отут чіпаються. А, я бачу, воно тут є кріплення. Чи скинемо просто фотку, як він має виглядати? Та я знаю, ми потім зберемо вже в майбутньому. Ви підписуйтеся і слідкуйте з нами, а ми це розкладемо вже в наступних влогах і покажемо, як воно складається і чи дитинці буде цікаво. Я думаю, навіть батькам буде цікаво то все скласти. І на дні коробки в нас лежить матрасик такий. Ну, матрасик. Ну, він десь 3 сантиметри. Те, що ми казали, коробку можна використовувати як ну, да, тимчасову ліжечку. Вона так виглядає, як ліжечку. Навіть мама он взяла. Все, це всі пакунки.
досить багато всього є. Комусь може сподобається, комусь може щось не сподобається. Нам сподобалося дуже багато речей, особливо оці от всі, весь одяг на дитинку. Тобі даю. Коли я лежала в перинатальному центрі. На батальній. Ну, він так колись називався, тепер Джорджа Вашингтона. Там розносили, рекламували такі от фірму Мерріс. Я, до речі, навіть ще й не подивилася повністю. Тут навіть є каталог продукції, можна подивитися, що пробничок крему. Ага. Крем у нас такий от. Бюбхен бейбі крем. Тут лактаційні прокладки для грудей, я вже їх витягнула. Ага, ну так. Попробувала, як вони тобі? Прикольні, вони дуже великі і набагато кращі, бо в мене від Johnson's. А ці прикольні, тому що вони так складені вдвоє, наліпки з двох сторін, ну коротше. Їх там було дві штуки, так? Ну так, пробнички. На один раз. Тут я вже так прочитала, що це є памперси. І я так бачу, що він тут, напевно, не один. Не можу нічого прочитати, це по-китайськи. Я не знаю навіть, хто знає, то китайське, японське, корейське. Тяжко сказати. Вироблено... А, в Японії. От є Японія, сайт їхній. Подарили. Є кульочок, але його розкрити неможливо. Хіба розірвати? Теж був кульок-подарок. Він просто склеєний. Він розривається. Та все, може там питає вже того рвати. І що в нас всередині? Це що за фірма була? Born Low? Born in Low. Так, ну він був разом з цим. Всередині в нас є теж якісь рекламки. Угу. Sanosan рекламує крем. О, до речі, назві цієї фірми є крем під підгузник. Угу. Я ще його не використовувала. Так, тут у нас що є? Із пробничок. Пробник. От пробник того крему. Ага. І це на сана. От реально попробуємо пробник, якщо що. Щоб знати, чи використовувати великий. Чи варто відкривати. Так. А, і книжечка ще. Можливо, інформація для батьків. Календар щеплень для дітей. Ну, щеплення. Тепер ми маємо календарик. Дуже зручно дивитися, в який період треба що робити. Ми вже зробили гепатит від туберкульозу. Дивіться, ще купили ми таку от коробку молоковідсмоктувач. То можеш показати, вона коштує майже 2000 гривень від Медела. Це є ручна, не електрична. І вона досить якісна і дуже класна. Зручно стічувати молочко. Ну так. Ми вже її розпакували. Так, да, ми вже нею користувалися, тому зразу кажемо, що вона прикольна. Тут в подарунок теж йдуть накладки. Угу. Не накладки, а лактаційні вкладиші. Ще от такі от штучки, ми ще з ними не розбиралися. Так, іде ось така от сосочка, то знизу просто кришка закручуєте пляшку. Ось така от пляшечка, от туди ви відсмоктуєте молоко, і можна потім ось цю кришку закрутити на цю пляшку, і вона буде смоктати. Хоча ми сильно налякані через те, що така велика дирка, щоб вона не захлиснулася. Хоча я інструкцію почитав, що ось ці от гумки всередині, вони тільки відкриваються тоді, коли вона починає смоктати, і це створює ефект цицьки. От ми вже стіджували. Так, дивіться, скільки ми вже стідили. Досить зручно і досить якісний ось цей от нажимний механізм, тому що дуже багато писали поганих коментів за всякі інші молоковідсмоктувачі, що іменно ця кнопка ломиться або погано відсмоктує. Не знаю, ми взяли ручний. Є ж така підставочка. Так, підставка можна досить зручна. Можна просто підставити, щоб ніде не впало. І є ще кришечка. Можна просто це відкрутити так, і закрити кришечкою для тримати. Зберігання. Дивіться, ще приніс ось таку от ванночку, ми собі прикупили її окремо, вона теж з такими малюнками, плюс-мінус українськими. І є ось такий от термометр електричний, коли набираєте воду, там гарячу, то показує тут така сніжинка, що гаряча. Якщо дуже холодна тут сніжинка, а нормальна має бути от на зеленій позначці, це приблизно 36-38 градусів, і посередині вона буде індикатор світити. Так що, ну, ми вже купали, нам сподобалося.
Так що дякуємо всім за увагу. Нам сподобався Baby Box. Якщо вам сподобалось, можете лишити комент. Можливо, у вас щось було інакше в Baby Box'ах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім до зустрічі. Па-па! Па-па!